24 лютого в мене день народження. Звісно, що я планувала свято, але війна змінила мої плани. Я прокинулася зранку від вибухів, і мені сказали, що почалася війна. Я догадувалася, що школа постраждала. 2 березня 2022 року, це буквально було на 10-й день війни, поряд недалечко від нас прилетіло. Зовнішній вигляд школи дуже сильно змінився, дуже. Тому що раніше тут в коридорі оці вікна, вони були дуже старі. Тепер не треба постійно брати з собою дуже якийсь теплий одяг, коли ти знаходишся в школі.